За чесний вибір Кривого Рогу у Дніпропетровському окружному адміністративному суді з 10 години ранку п'ятниці розглядають позов кандидата у мери Кривого Рогу Юрія Милобога проти Криворізької ТВК. Причиною конфлікту стала велика кількість порушень виборчого процесу, так заявляє політик. Однак представники ТВК позов категорично заперечують. Проміжні результати засідання далі від Аліни Цибульник. Попри законодавчу логіку, Криворізька ТВК після прохання активістів самопомочі перерахувати голоси підписала акт про призначення Юрія Вілкула міським головою. На думку Юрія Милобога, Криворізький виборчком зробив усе, щоб мером став Вілкул. Адже більшість членів комісії підтримували у минулому партію регіонів. І з тих віддалених дільниць, де якраз були ці порушення, ми фізично не могли доставити в ніч голосування ці акти, щоб приложити до наших скарг. Але комісія наша районна і територіальна міська так оперативно спрацювала, що в день ночі вони вже встановили результати, і перший протокол підписувався Інгулецькою якраз комісією. Просто що так вийшло, що вони послали його на уточнення. Такого за весь час виборів у Кривому Розі ні разу не було, щоб Інгулець здавався першим, тому що це самий віддалений район. Обвинувачень у представників самопомочі предостатньо. На їхній підставі, кажуть юристи політсили, будуть вимагати перерахунку голосів або визнання рішення про обрання міського голови недійсним. Вони стверджують, що все законно, все відповідає тим вимогам, які встановлені. Але як можна про це казати, якщо вони фактично визнали вже обраним іншого кандидата через, якщо не помиляюсь, 8 годин після того, як закінчився період голосування. Тобто вони настільки торопилися зробити вже юридичний факт, закріпити, що певна особа виграла, вони не дали час ні на скарги, ні на жодні інші можливості нам заперечити відносно цього результату. Окрім того, були інші порушення, про які зараз іде мова, в тому числі і невідповідність кількість виборчих виготовлених виборчих бюлетенів. Відповідач у свою чергу заперечує обвинувачення. Комісії не відповідали за фактичну виготовлену кількість заводом виробником. Це встановлюється на виборчій дільниці під час перерахунку. Всі бюлетені, які виготовлені або в більшій, або в меншій кількості, враховані і залишаються в невикористаних виборчих бюлетенів. Тому всі процеси, які відбувалися під час виборів, суто відповідають законним нормам. Тож зараз тільки суд може встановити законність рішення Криворізької ТВК щодо обрання міським головою Юрія Вілкула. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, новини 9 каналу.